10 років тюрми загрожує львів'янину, який вбив свого знайомого. Досудове розслідування з'ясувало, що 37-річний чоловік під час раптового конфлікту на ґрунті неприязних стосунків наніс йому удар у голову, чим проломив череп та спричинив забій головного мозку, численні забої м'яких тканин голови та шиї. Ці травми виявилися несумісними із життям. Потерпілий помер у лікарні швидкої медичної допомоги. Відтак, Шевченківський райсуд Львова тримає правопорушника під вартою без альтернативи внесення застави. А за вчинення вказаного злочину санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі.